Замість блакитного газу – дерев'яні палети та щепа. Ось уже дві зими поспіль у школі, що у селі Берестя Дубровицького району, обігрівають свої стіни за допомогою альтернативного палива. Кажуть, так значно дешевше. Тонна деревних палетів коштує 950 гривень із транспортними витратами. Якщо взяти тонну сортового вугілля, вона коштує в межах 1300-1400 гривень. В порівнянні це вже значно дешевше. Нам достатньо однієї тонни деревних палетів на 2-3 доби, в залежності від температури повітря. А якби це був газ, то, звісно, десь на добу, півтори доби. Сьогодні у котельні навчального закладу є два котли і обидва ощадні. Щоправда, поки що працює лише один. Начальник відділу освіти Дубровицької райдержадміністрації Петро Покитько каже, інший увімкнуть лише на випадок лютих морозів. Загалом, завдяки альтернативному паливу, за один опалювальний сезон школі вдається зекономити понад 50 тисяч гривень. А це немалі кошти, резюмує пан Петро. Наша школа платить 5-6 тисяч у місяць. Ні, у місяць, це тільки у місяць. Це вже більше як у два рази маємо економію у коштах. Економити на опаленні планують і у Дубровиці. Вже через тиждень у райцентрі запустять у дію аналогічну котельню, однак значно потужнішу. Біопаливо, асептодерев'яні палети та щепу тут виготовляють самотужки. Сьогодні для виготовлення щепи тут використовують деревні відходи після вирубки лісу. Та з часом планують виростити і свою власну сировину. На даний момент вже близько 5 гектарів засадили саджанцями енергетичної верби. Ця ділянка в нас буде як розсадник на наступний рік, на квітень, на березень місяць. Ми зараз там проводимо зрізання саджанців, заготівлю. І на наступний рік, опять же таки, ми будемо розсаджувати її далі. Енергетична верба, вона росте 3 роки, виростає висотою до 5 метрів, в діаметрі до 10 сантиметрів. Тобто з гектара приблизно 30 тонн деревини можна збирати. Аби повністю перевести таке містечко, як Дубровиця, на альтернативне пальне, потрібно, аби під вербу виділили 2 тисячі гектарів землі. Загалом сьогодні опалювати дровами планують також і інші міста історичної Волині, а саме Рівне, Луцьк, Ковель та Любомль. На облаштування там теплоенергостанцій закордонні інвестори планують виділити із свого гаманця кругленьку суму. Кожен проект він індивідуальний, але, наприклад, якщо взяти те, що в Рівному є вже своя теплоелектростанція, то це здешевлює гаразд проект, коли не треба турбіни, не треба підстанції. Це в районі 7-9 мільйонів доларів. Якщо котельня до 12 мегаватт будується на пустому місці, то це виносить від 20 до 25 мільйонів доларів. Сьогодні для Рівненщини перехід на альтернативне пальне – справа вкрай необхідна. Тому нині керівництво області буде всіляко цьому сприяти. Ми започаткували таку програму, затвердили її на сесії обласної ради, щоб північні райони по 5, по 7, хто 10 гектарів, сьогодні посадили енергетичної верби. Що це дає? Якщо сьогодні у нас вже 75 котлів працює на альтернативному видому виді палива, це в 4 рази менше платимо, чим за газ. Кошти ж, які завдяки цьому заощадять, планують використати для розвитку інших сфер області, що безпосередньо сприятиме її розквіту. Юлія Бублей, Віталій Гудилко, випуск новин.